Заслужені артисти та зірки телеекранів збирають гроші для онкохворих діток. У Івано-Франківську триває сезон благодійних концертів під назвою «На шапку». Детальніше у відеосюжеті Ірини Владики. Вже втретє відомі франківські музиканти своєю творчістю допомагають онкогематологічному відділенню Івано-Франківської обласної дитячої лікарні. Перед артистами стоїть звичайнісінький капелюх, куди будь-хто може пожертвувати кошти. Ідею, розповідають організатори, підгледіли в київських благодійників. Кожного четверга раз на тиждень збираються у нас різні музиканти з різним стилем музики, з різним виконанням. І частина людей, які тут просто присутні, частина людей, хто приходить спеціально на цих виконавців, вхід на концерт вільний і добровільна пожертва кожного на наш капелюх. Окрім як приєднатись до доброї справи, кожен може насолодитись музикою. Саме це, за словами волонтерів, і є родзинкою благодійного вечора. Ви не просто жертвуєте кошти, так? Ви ще отримуєте задоволення від спілкування того кола людей, які поділяють ваші думки, ваші мрії, і отримуєте ще насолоду від виконавців, і заодно і допомагаєте дітям. Рада, що допомагає дітям, і заслужена артистка України Галина Баранкевич. Каже, завжди приймає подібні благодійні пропозиції. Якщо я можу своїм співом комусь допомогти, ну повірте, це відчуття вдвічі приємніше, ніж коли ти виступаєш за гонорар. Тим більше, коли це стосується людям, яким це особливо потрібно. І такі речі не оцінюються ні грошима, ні якимись матеріальними статками. Це просто те, що збагачує нашу душу. Під час попередніх концертів волонтерам вдалося зібрати близько 15 тисяч гривень. За ці кошти вони вже купили першу партію ліків для діток. Надалі, кажуть організатори, планують розвивати акцію і запровадити ще й благодійні аукціони.